Зведення меморіалу героїв Небесної Сотні у Києві під загрозою зриву, а представників музею можуть повторно звинуватити у розтраті бюджетних коштів. Це станеться, якщо Офіс Генпрокурора не зніме арешту з ділянки, де мають звести меморіал. Більше знає кореспондентка «П'ятого» Ганна Рибалка, і вона з нами наживо. Аню, вітаю. То яка ж склалася ситуація довкола спорудження меморіалу? Женю, представники музею Революції Гідності сьогодні влаштували прес-тур для журналістів на Київщину. І саме тут є розсадник, де вже 2 роки живуть висаджені от стовп як символ героїв Небесної Сотні, які були розстріляні беркутівцями у 20 лютого 2014 року під час жахливих подій на Євромайдані. Ну і от, власне, ці липи, саме це 100 саджанців, вони були привезені аж з Нідерландів. Коштують вони 14 мільйонів гривень. Ці всі кошти оплатив Кабмін. І ці липи мали би з'явитися на алеї Героїв Небесної Сотні, на частині колишньої вулиці Інститутської, де тривали саме ось ці розстріли, і де саме нині є меморіал, скажімо так, який вже влаштували саме і родичі тих людей, які загинули на Євромайдані. Утім, досі завершити цей меморіал не можуть. Чому, пояснювали нам сьогодні представники музею Революції Гідності. Вони кажуть, що ще 2 роки тому Офіс Генерального прокурора, а також ДБР наклали арешт саме на цю ділянку, де мало би ще 2 роки тому початися зведення меморіалу Героїв Небесної Сотні, а також музею Революції Гідності. Давайте послухаємо. Музей виявився заручником ситуації, оскільки арешт на земельну ділянку спочатку наклав Печерський районний суд, потім цей арешт було скасовано, а вже у 2019 році, 20 червня, було накладено окружним апеляційним судом, було накладено повторний арешт. Ситуація насправді патова, кажуть представники музею, тому що вони самі можуть опинитися у такій пастці, тому що після виділення коштів урядом за 2 роки вони мають відзвітувати про використання таких коштів. І, власне, якщо не буде чого показувати, якщо не буде такої алеї на нинішній біля поблизу на нижній ділянці, яка простягається від Майдану Незалежності до верхнього виходу до метро Хрещатик у Києві, то, власне, тоді представників музею Революції Гідності і самих звинуватять у корупції, адже про ці кошти, а йдеться про 111 мільйонів гривень, які уряд виділив, про них потрібно відзвітувати до грудня цього року.